Сезон посівної йде повним ходом, а одеські аграрії відтепер зможуть працювати і у комендантську годину. Відповідне розпорядження підписав голова Одеської військової адміністрації Максим Марченко. Згідно з текстом наказу від 30 березня 2022 року під час дії комендантської години дозволять пересування польовими шляхами сільгосптехніці. Надано повноваження районним держадміністраціям, військовим адміністраціям, разом з органами місцевого самоврядування. Це питання організувати таким чином, згуртувати всіх аграріїв, створити всі переліки сільгосптехніки, працівників, надати перепустки, поставити до відома і узгодити це питання у відповідних районах з комендантами, з керівниками військових частин, підрозділів, для того, щоб аграрії могли виконувати весняно-польові роботи у комендантську годину. Додам, таке рішення для аграріїв надважливе, бо під час посівної вони працюють майже цілодобово. Послаблення дадуть змогу виконати роботи своєчасно. На сьогодні аграрії вже засіяли 100 500 гектарів. Це новина, остання інформація на 10-ту годину на сьогодні. Майже закінчили роботи посівні по гороху, по ярому ячменю, ярому ріпаку. І наразі вже починаються роботи посівної кампанії з соняшником.